Ратифікація угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом визначає якісно новий формат наших взаємовідносин. Є стратегічним орієнтиром системних реформ в країні. Одним із головних чинників забезпечення відповідальності діяльності європейським нормам і стандартам, безумовно, буде реформа внутрішніх справ. Суспільство вимагає докорінних змін у роботі правоохоронних органів. Наші громадяни хочуть почувати себе в безпеці та бути впевненими в державних інститутах, що мають їх захищати. Натомість маємо заполітизований бюрократичний орган з каральними функціями, низькою ефективністю роботи, надмірним штатом управлінського персоналу та високим рівнем корупції. Громадськими організаціями з урахуванням світового досвіду розроблено разом з апаратом міністерства проєкт стратегії розвитку органів внутрішніх справ. Її вже схвалено на експертній раді з питань захисту прав людини, системі органів внутрішніх справ та реформування відомства. На основі зазначеної стратегії міністерством підготовлено концепцію першочергових заходів реформування системи Міністерства внутрішніх справ. Саме вони подаються на розгляд уряду і впевнений, що будуть ухвалені. Відеопрезентація основних напрямків реформування МВС була представлена мною в засобах средств масової інформації для публічного обговорення. На даний час МВС фактично залишається Міністерством міліції, на відміну від сучасних європейських моделей, наприклад, Польща. Метою концепції є перетворення МВС на цивільне правоохоронне багатопрофільне відомство з чітким розмежуванням політичної та правоохоронної функції. Воно має формувати державну політику в сферах правоохоронної діяльності, захисту конституційного ладу та територіальної оборони, міграційної діяльності, захисту державного кордону, цивільного захисту населення та пожежно-рятувальної справи. Для виконання цих функцій передбачається утворення центральних органів виконавчої влади, діяльність яких спрямовується та координірується Міністерством внутрішніх справ. Як то? Національної поліції, Національної гвардії, Державної міграційної служби, Державної прикордонної служби, Державної служби з питань надзвичайних ситуацій. Міністерство внутрішніх справ стає відкритим політичним органом управління вказаних центральних органів, так званим хом-офісом, як, наприклад, це відбувається в Англії. Останні не входять до апарату МВС та мають самостійні управлінчі апарати. Так, по-перше, передбачається деполітизація правоохоронних органів. За міністром залишається політична функція. За керівниками правоохоронних структур, що входимуть до складу системи міністерства, професійно. Проходження служби в цих структурах не буде залежати від зміни політичного керівництва держави. Я на це сподіваюся, що не будуть. По-друге, Міністерство внутрішніх справ буде демілітаризовано. В погонах залишаться лише працівники, які виконують практичні функції в сферах правоохоронної діяльності, захисту конституційного ладу та територіальної оборони, захисту державного кордону, цивільного захисту населення та пожежно-рятувальної справи. По-третє, передбачається децентралізація, що супроводжуватиметься скороченням значної кількості підрозділів з породненими та дублюючими функціями та їх реорганізація. Підрозділи боротьби з організованою злочинністю, ветеринарні, транспортні міліції тощо будуть реорганізовані. Буде переглянуто статус Державної автомобільної інспекції, розширене повноваження дільничних інспекторів та патрульної служби. Зменшиться кількість спеціальних підрозділів, натомість буде створено один універсальний підрозділ. По-четверте, буде запроваджено європейську модель підбору та навчання кадрів. Підбор кадрів буде здійснюватися прозоро, на конкурсній основі, з урахуванням думки громадськості та за результатами тестування. Також будуть розроблені дієві механізми контролю за діяльністю правоохоронців з боку громадськості. Підвищена роль інститутів громадського суспільства та органів місцевого самоврядування в заходах із забезпечення прав свобод населення. Сьогодні ще будуть у нас виступи, там, я думаю, що зможуть
остановитися на так званій муніципальній міліції тощо. Реформування планується провести в два етапи. Перший етап – 2014 рік. Функціональне та організаційне перетворення апарату МВС. Ліквідація дублюючих підрозділів та об'єднання структур підрозділів з породненими завданнями та функціями. Розроблення та прийняття нової редакції Закону України про загальну структуру і чисельність Міністерства внутрішніх справ України. Другий етап – 15-16 роки. Розроблення та прийняття нової законодавчої бази з урахуванням європейських норм і стандартів. Реалізація інституційних та функціональних перетворень і внесення змін після прийняття нових редакцій законодавчих актів. Здійснення організаційних заходів, спрямованих на стале, ефективне та згалодження функціонування нової моделі побудови органів внутрішніх справ. Реалізацію положень концепції передбачається досягти шляхом імплементації передового досвіду європейських країн, переходу від каральних та до сервісних функцій та забезпечення керованості та єдиної системи. Наряду з удосконаленням функціональної структури міністерства та підпорядкованих центральних органів виконавчої влади будуть впроваджуватися сучасні автоматизовані інформаційні та телекомунікаційні технології, система єдиного документообігу, засоби відеоконференції, термінали реєстрації відвідувачів, системи безготівкової оплати штрафів. Буде мінімізована упередженість працівників правоохоронних органів шляхом запровадження системи їх ідентифікації та технічних засобів контролю за діяльністю. Реалізація положень концепції дасть змогу якісно досконалити ефективність та своєчасність реагування на сучасні виклики і загрози, наблизить стандарти діяльності правоохоронців до європейських, підвищить якість надання послуг громадянам та рівень довіри суспільства до МВС. Одночасно передбачається удосконалювати правовий та соціальний захист працівників системи МВС, підвищити авторитет та престиж служби в правоохоронних органах. Фінансування заходів з реалізації концепції здійснюватись в межах асигнувань, що передбачається на утримання відповідальних органів державної влади на відповідний рік, а також за рахунок міжнародної технічної та фінансової допомоги.